Володя йшов швидко, як казали в армії, маршовим кроком. За ним бігла Люся. Не чекаючи, щоб вона доповіла, обережно постукав, потім ще обережніше відчинив двері, промовивши традиційне «можна», і зустрівся з колючим поглядом на сурмоненого, аж темного Жермена. Той мовчки кивнув на крісло і рішуче натис на кнопку. До кабінету нечутно ступила ні жива, ні мертва Люся. Старалася дивитися на редактора, а голова мимоволі поверталася на блідого новачка, на голову якого звалилася така халепа. «Покличте заступника», не дивлячись на тоненьке, як очеретина дівчисько, строго чеканить Жермен Митрофанович. «Якого заступника?» – ледь чутно вимовляє Люся. «Товариша Одноблюдова», – підказує Капуста. Редактор зупиняється біля винуватця сьогоднішньої колотнечі. Хоч і довготелесий, і в добротному офіцерському костюмі, а хлопчак хлопчаком. «Хто вас просить вискакувати поперед батька? Може, я хотів викликати товариша Бугаєнка?» «Знаю, Кіндрата Макаровича хотіли», – зовсім по-школярськи сказав Капуста. «Багато ви знаєте, як виявилося». І до Люсі, Одноблюдова. Дівчисько миттю щезло, і незабаром показався породистий ніс Кіндрата Митрофановича, який, немов, принюхувався до розпалених пристрастей. «Щире вітання з вечора до...» Почав був своє звичне, але, побачивши Капусту, урвав на півслові. «О, іменинник тут! Наробив ти, старий, шелесту! Вся редакція гомонить! Спочатку гомін по діброві йшов в один бік, а тепер змінив напрямок. Як ти міг, досвідчений... «Що ви сказали?» В голосі редактора зазвучав гнів. «Не смішіть людей, товаришу Одноблюдову!» Та досвідчений би 100 разів звірив прізвища, перепитав, передзвонив. «Правильно я говорю, товариш Капуста?» І, не чекаючи відповіді, знову ступив до вікна і ще більше, як здалося Капусті, виявив свою кульгавість. Погляд Жермена Митрофановича якийсь час блукав по унікальній споруді театру, де щовечора творилося лицедійство, потім черконув по Капусті й Одноблюдову. «Що ж робитимемо з вашим Кіндрате Макаровичу?» Одноблюдов пішов у контратаку. «Ви питаєте, що робитимемо з дебютантом після догани?» Слово «догана» загальмувало плин редакторових думок. За таку помилку догани замало. Мова може йти про те, що новачок не витримав іспитового терміну. «Даруйте, Жермене Митрофановичу, я розумію, іспитовий термін Капуста не витримав. Але не виключена можливість. Ми звільнимо невдалого газетяра, який на наших очах візьме та й стане популярним журналістом, редактором газети чи журналу, а то й відомим письменником. Хватка в старого є, ви переконалися?» «А вже ж, переконався», – іронічно процідив Жермен Митрофанович. «Може, доведеться і нам з вами свої опуси йому носити?» «Все може бути, шановний Кіндрате Макаровичу», – перебив Одноблюдова редактор. «А поки що дайте йому серйозне завдання». І, обернувшись до Володимира, додав: «Це, товаришу Капуста, вам екзамен на зрілість. І будьте уважніші. В журналістиці, як бачите, дрібниць немає. А тепер можете йти». «Ну що?» – зустріла його запитанням Люся. Щойно він причинив двері редакторського кабінету. На перший раз, здається, догана. Йому вже розхотілося вимріяної в синіх ранках дитинства любимої професії, мав намір встати і піти звідси світ за очі, у світ галасвіт, іти без принуки, куди очі дивляться. Не тільки ж світу, що в газеті,
Люди ж і без журналістики живуть собі, не помирають. Піде до педагогічного, діток вчитиме. Хіба є професія благородніша, потрібніша людству? Глава третя. Живучи в Одноблюдових, Капуста почувався незручно. Розумів, що їм і самим тісно, хоч вони залюбки ділилися з ним житлоплощею. Треба знайти десь куток. Про краще помешкання не мріяв. У розбитому місті по війні щось пристойне знайти було важко. Сказав про ковдрою завісите, заспокоїла Люся. А хоч ліжко там є? Дівчина знову замулилась. Зараз немає, але у дворі в діда Хоми я бачила залізне ліжко. Його можна буде взяти. Ну добре, всміхнувся Капуста. Коли підемо дивитися квартиру? Можна і сьогодні. Люся відпросилася в редактора на 2 години раніше по сімейним обставинам, і вони з Капустою вирушили до діда Хоми, який мешкав десь на Солом'янці. До вокзалу доїхали трамваєм, а далі довелося йти пішки. Перейшли через колію, і Люся звернула на базарчик. За роки війни Володимир відвик від таких торжищ і тепер з цікавістю роздивлявся довкола. Дерев'яні будиночки, довгі дощаті прилавки, на яких продається всяка всячина. Зараз на базарчику було майже порожньо. Кілька жінок біля прилавків щось продавали і купували, і один продавець сидить просто на землі, на кропив'яному мішку, по-східному підібгавши ноги. Перед ним стоїть торбина з насінням. У торбинці гранчаста склянка. Ну, звичайно ж, менша за стандартну. І де вони, продавці насіння, беруть такі склянки? Єдиний продавець виявився дідом Хомою. На голові в нього був картуз з переламаним довгим козирком. Очі гострі, колючі, далеко заховані в очницях. Лице худюще, чисто поголене. «Оце вони і є», – сказала Люся і показала на свого супутника. Дід вколов Капусту поглядом і, глумливо гмикнувши, запитав – «І чого це ти такий худий?» Люся хихикнула, а ймовірний дідів квартирант серйозно відповів: «Баба моя, казали, мать такої масті вся наша порода. Митикована в тебе, хлопче, баба. А де ж вона, і, к приміру, живе?» «Та не зовсім і далеко звідси. Пирятин, чули?» Дідок од несподіванки свиснув: «Гей-гей, хлопче! Скільки грязі помісив, на ярмарок їдучи туди з наших підварок. Ми із Люсею їздили, як коней мали. Та ти, синице, чи й пам'ятаєш, бо такеньким лопуцьком ще була». «Он воно що, Люся виходить дідова родичка?» Запитав про те в старого. «Грицько Карпу рідний Хведор», не зовсім зрозуміло пояснив дід ступінь їхнього родичання, і крекчучи підвівся. «Чогось катма сьогодні покупців. Декотрі не прицінюються, а одразу пику одвертають. Глаголять: гнете діду, як сусід за ступу. Або ще в'їдливіше: правите діду, як дурний за батька. Не подобається, бачите, ціна на насіння. Не наравиться, що стакан малий. Не наравиться, то й не купуй. Ніхто тебе не силує. Мені поспішати нікуди, і завтра прийду, і післязавтра. Голод не мати рідна, приведей до насіння. Ану, ластівко, бери торбу і ходімте», – наказав Люсі і попрямував до виходу. Ідучи, дід Хома просторікував, як опинився в місті. Почалася колективізація. Змикитив він, що в селі йому сидіти вже не переливки, і подався до міста. Довго попоникав,
бо нічого підходящого не виникав попервах. Потім знайшов. «Не без тпруті муті», – казала балакала, – «і не де-небудь, а в столичному медичному інституті». «Та й неабияка посада!» Прикинувся багацький син ответственним сторожем. «Еге ж!» Дядько Хома принюхувався, як та казала балакала, до біжучої політики, як, що, куди, де. Пішли колгоспи, пішли радгоспи, ударники-стахановці, шумгам. Придивлявся до хазяйчиків солом'янських. Одній удові до зарізу гроші були той. Біда якась там скоїлась. Він і не розпитував гаразд. На тобі гроші, справжні, совєтські, та й немалі. Бо за млин паровий добряче заплатив непманчик пришелепкуватий. Та в дядька Хоми не тільки ж і млин був, і левада ого-го. І на леваду дурноп'ят знайшовся. Ну і сторожування марно не пропало. Умів і там копійчину вибити, з кого треба. Коли на в'язах не качан капусти, а така-сяка голова, то грошики завсігди можна витрусити у ближнього свого. Скільки йому принесло прибилі позичання на процент? Я тобі сотню позичаю, бо бачу у тебе скрута. А ти мені віддаси уже 110. Тобі невеликий розор, зате мені прибиль. Бо не єдиний же ти макоцвіт. «Он, бачите?» – махнув рукою праворуч дід Хома. «Мої хороми з садом». Хоромів Володимир не побачив. Одноповерховий, правда, кам'яний будиночок, а то все сарайчики якісь дощаті з димарями. Зате сад розкішний. «То не сад, а золоте дно», – похвастав дід Хома. «Щороку щитай 100 000 як льоду. Коли не будеш жити, конечно, до гори дригом, як декотрі живуть». Ймовірний квартирант, слухаючи хвалькувату оповідь старого про щорічні прибутки, позирав на його латані штани і рвані лікті з позаколишнього піджака, невідомо якого кольору, і не втримався. «От ви кажете про тисячі тисяч доходу від саду, а вид у вас, вибачте, діду, як у жебрака, маскування чи як? І, к приміру, підхекикує старий. А на біса мені той костюм та всякі причандалля до нього. Дід і їдять несмачно, і п'ють несолодко. Чи схвально, чи з осудом, докинула Люся. І ти цвірінчиш? Несмачно, не солодко. З голоду не вмираю, і слава Богу. Ви і в Бога віруєте? Поцікавився Володимир. Треба знати, до кого на квартиру йде. Хоч слово дідове і хитрувало, але потаємна злостивість не випирала, не виходила на поверхню, як масло на воду. Дідові подобалося видавати себе за слизькоязикого. Трясе витрясає новину за новиною, товче їх язиком товкачкою, немов найнявся геть усього себе випатрошити цьому незнайомому чолов'язі. Та й неспроста розпотякує старий. Він марно не буде мантачити старечим язиком. Тут свій гінтерес імається. Треба понятіє іміть. Бач, як блимає на діда, дослухається до кожного слова, мотає на вус кожну дідову придебенцію. Мо приворожать цього носатенького дідове розказування. Мо клюне на дідові гроші, Люську посватає. Вірю, не вірю, а ікон маю повну хату. З ними надійніше. Оце недавнечко приїздив один художник. Придивлявся до ікон, просив продати 2 старі. Казав, унікальні, докінчила Люся. Еге, але я не продав.
Хай попоходять, мені з іконами поспішати нікуди. Володі вже розхотілося дивитися, як каже дід Хома, квартирю. Але пішов таки, бо не хотів образити Люсю. А старий, прискаливши за звичкою око, придивлявся до статурного парубка. Жених не жених, а в газеті, отже при власті. Може, як напасть буде яка міліцейська, на поміч прийде. Бо міліція нічого не боїться опріч газети. А втім, може, і справді на жениха вигавкається. Кімната справді була без дверей, але ліжко вже стояло. Попереджений Люсею, дід, видно, заздалегідь втягнув його, щоб житло не здавалося пусткою. Краще мати хоч якісь гроші за цю халупу, ніж взагалі нічого. Грошова пропасниця била його вдень і вночі, але він ніколи не замислювався, нащо йому гроші, і просто складав їх у схованку і мав від того радість. Проводжаючи Володю, Люся оповідала про своє життя-буття. Вона вже другий рік живе в діда, далекого родича. Живеться не з медом. У господарстві вважайте я за наймичку. А де подінешся? Батько загинув. У матері ще двійко лишилося в селі. Дід по-родственному не бере з неї грошей. Вона, можна сказати, наймитує в нього. Нічого, Люсю, вирішив розважити дівчину Володимир. Живете в саду, а яблука то вітаміни. Дід Хома і мені, і онукам дає тільки ті яблука, які вже почали гнити. Ото що нишком от старого зірвемо, те й наше. Поживете, побачите, мовила Люся, прощаючись. Глава 4. Увесь день, коли кореспонденцію засилали до набору, Володя був зайнятий, щось уточнював, виправляв, друкував. Нарешті пізно ввечері поплівся втомлений на свою Олександрівську слободу. У такій порі в ті перші повоєнні роки ходити було небезпечно, тим паче, що шлях від редакції до Олександрівської слободи простягався аж на 8 кілометрів, які вночі доводилося долати пішки. Та Володя був певен, він не потрібний бандитам, яким нічого було в нього взяти. Чомусь згадав свого господаря. Хома Пилипович грошей в ощадкасі не тримав. Удома надійніше. Та й боявся хлопців із погонами, які авже ж доскіпуватимуться, звідки та грошва в нього. А збирав він її не рік і не два. Не ледачкував ні вдень, ні вночі. Не гребував ніякими заробітками. Адже всім відомо, із сторожевої зарплатні багато не наскладаєш. Чи замислювався, коли господар того лантуха, скнаруючи всеньке життя, не доїдаючи і не допиваючи, куди подіне, кому передасть оті грошенята, що печуть руки, не дають спати вночі, примножуються щоднини сидінням на ринку? Сокира життя щодня, щогодини обцюкує гілки й сучки на колись могутній кроні Хоми Вошколупа. Задивлялося, розповідав він, жіноцтво на його кучерявий чорний чупер та ощасливив сільську красуню Олену за те, що роботяща. Хоч була дівчиною бідацького роду, але їла, видно, у батька матері смачніше, ніж у кучерявого скнари. Зате працювала як батрачка, а то й важче. Тож недовго затрималася на білому світі. Після Олени появлялися тимчасові полюбовниці, але кидали Хому, боялися Олениної долі. Із дітей мав п'яничку Махтея та недоумкувату Пріську. Нікому й передати отих закопаних скарбів.
міг би молодиці, якій прийшлій, одписати. Так вони довго, як сказано, не затримувалися в його обійсті. Останнім часом ті мішки часто сняться старому вошколупу, бо кидається серед ночі, наче божевільний, вибігає на двір, дослухається, чи не шастає хто в садку. Отак, розмірковуючи, перетнув Володя колії за вокзалом і вийшов на безлюдну о цій порі вулицю Урицького. Березневий сніжок вкрив потріскані тротуари, видно, рано ще настроюватись на весняний лад, подумав Володя. Минув похмуре солом'янське кладовище і почав спускатися у видолинок, через який дорога вела до руїн цукрового інституту. Сніг грипів під ногами, бо мороз на ніч посилився. Окраєць місяця прискалено позирав на поодинокого перехожого, який по-молодечому розмахував руками у такт ході і не дуже роззирався навкруги. І тільки порівнявшись з ватагою нічних лицарів, зненацька збагнув. Треба рятувати молодицю, яка, побачивши чоловіка у військовій шинелі, заволала «Рятуйте!». Володя Капуста і з малку не славився, як задерикуватий хлопчисько. Більше перепадало йому, віддавав перевагу в дитинстві цікавим книжкам, а не міцним кулакам. Але розпачливий жіночий крик збудив у ньому відважця, який десь таки зачаївся в закапелках душі. Він притьмом кинувся у бандитське юрмисько, штурхнув одного кулаками, і той полетів на землю, другого відпихнув плечем, а третій, який намагався стягнути з жінки пальто, побачивши демобілізованого офіцера, що посмів напасти на їхню бандитську компанію, на мить залишив свою жертву і кинувся на зухвальця, котрий, збагнувши ситуацію, крикнув жінці: «Тікайте до артучилища!». В ту ж мить двоє, один з ножем, що блиснув у тьмяному сяйві місячного окрайця, а другий з наганом, кинулися до Капусти. Один з них так штовхнув Володю в спину, що він одлетів на кілька метрів від гурту розбійників. І те падіння виявилось для нього рятівним. За якусь мить здійснив рекогностировку. Дівчина, полишена бандитами, налягла на молоді ноги, чим дуж помчала в напрямку артучилища. Її ніхто не переслідував. Усі троє хижо накинулись на винуватця зриву операції. Підхопившись на ноги, Володя побачив над собою занесену руку з ножем. Спритним ударом вибив ніж із рук бандита і ударив ногою в пах. У нього ніби вселився розлючений чортисько. Скоріш почув, ніж побачив, як з диким ревом, мов підстрелений вепр, бандит повалився на сніг. Володя без шапки, десь вона спала з нього, підхопив із землі вкритої льодком ножа і посунув осатаніло на решту. «Ах ви ж сволота! Хотіли боксера, чемпіона здолати? Начувайтеся тепер!» Не відав, нащо таке сказанув, нащо розхвастався. Треба було ще сказати, що має значок ГПО другого ступеня і ворошиловського стрільця першого ступеня, а чемпіоном був у межах району. Але бандити, мабуть, змики. Прямував літературний працівник вздовж занесених снігом руїн цукрового інституту, на ходу обтрушуючи шапку. Знайшов таки на бранному полі. А вслід йому долинуло: «Ми ще з тобою, задрипаний чемпіоне, здибаємось!» Нічого не відповів на те. Ще раз зустрічатися з бандитами не мав ніякої охоти. Двері йому відчинила Люся. Блимнула на дідового пожильця: «Боже мій, що це з вами?» Запитала так голосно, що почула вся сонна родина. Найпершим прибіг син діда Хоми з
пір'ям у нечесному волосі. Од нього на версту тхнуло перегаром. З-за Махтея визирала дорідна дружина у накинутому на довгу селянську нічну сорочку кожусі. Вони здивовано дивилися на квартиранта в офіцерській шинелі з ножем колуном у руках і в шапці задом наперед, який далебі ще не прийшов до тями. «А ми чули у видолинку якісь крики», – мовила дебела господиня. «Так це в тебе там рахуба була?» «Еге!» Махтей прикипів сонним поглядом до ножа. «Дай мені цього колуна», – заскалив багатозначно п'яне око. «Тобі, писарчуку редакційному, колун ні до чого, а мені знадобиться в житті. Чи кабану загнати під дихало, чи полякати кабанчика на двох ногах, хе-хе-хе». «Є ухвала здавати холодну зброю в міліцію», – нагадав квартирант. «Багато розплодилося всяких ухвал», – буркнув розчаровано Махтей. Інтерес до нічної події в нього вичерпався. «Добряча робота», – похвалив ніж дід Хома, який теж придибав на гомін із своєї халупи. Але згадка про міліцію, Капуста повторив, треба здати, як речовий доказ нічної сутички, мо знайдуть господаря, заціпила старому уста. Дід плюнув з пересердя і пішов досипати у свій курятник. Став він у халупі з маленьким віконечком, не роздягаючись. Звик до такого тхорячого спання влітку, коли чатував під яблуною від зорі до зорі з рушницею під головою. Ліжка не мав. Упаде на лахміття, безладно розкидане в халупі, і немов уже не жилець на цьому світі, не ворухнеться. Та варто загавкати собаці, як швиденько заворушиться, по-старечому почне пережовувати слова, кого там чортяка носить, хто там швендяє, шамкає старий голос. Як хутенько зібралося, так швидко й розбіглося по своїх норах по сімейству вошколупів. Володя відхилив ковдру, котра слугувала за двері, вимкнув світло, зняв шинелю, витяг оберемок сьогоднішніх газет, втомлено потягнувся і, розувши чоботи, повалився на лежак, зрихтований старим із залізяча, яке було колись ліжком. На гражданці він придбав приємну звичку ввечері насолоджуватись читанням на сон грядущий. Так і сьогодні. Незважаючи на досить нерядову пригоду за цвинтарем, вирішив перегорнути газети. Та й врешті таким чином можна просто заспокоїти розбурхані нерви. Це ж треба. Тримав ножа колуна в руках аж до квартири, не помічаючи того. Люську мало не перелякав. Цікаво було б подивитися в той момент на себе збоку. Зуби зціплені, ножака затиснутий у руці. Добряче, що ніхто не зустрівся. А то б усяке могло трапитись у чолов'яги зляку. Першою потрапила до рук радянська Україна. Довгенько звикав до назви. До війни вона називалась «Комуніст», а російська республіканська – «Совєтська Україна». Тепер уже до нової назви звик. Переглянув заголовки першої полоси, перегорнув. Ага, величенька стаття під рубрикою «Партійне життя». Ану-ну, про що пише старша газета? Цікаво, повчимося на прикладі старших. Володя хутко пробіг очима колонки, і газета випала з його рук. У статті розповідалося про передовий досвід виховної роботи в парторганізації заводу, про який пише сьогодні і Одноблюдов. «А де ти був, дурепа, вранці?» Та й Левко Іванович крептячи шелестів газетами. «Такий незбагненний ортодокс і неуважний читач?» От тепер маєш радість читати газети уже в постелі. Але досить розмузикувати.
«Жарти у вас?» – теж прошептала дівчина. «Хочу з артучилища подзвонити в редакцію. ЧП», – пояснив Люсі. «А чого з ножем?» «Чого?» – він болісно усміхнувся. «От дурепа, і я з вами. Тоді гайда, поки не пізно». За кілька хвилин допиталися в патрулів, як пройти до чергового по училищу. Курсанти охоче провели. Капуста показав своє посвідчення і розповів капітану суть справи. Додзвонитися було не так легко. Викликався комутатор училища. Училище просило комутатор міста. І аж тоді, за третім разом, відгукнувся відповідальний по номеру. Чергував, на щастя, одноблюдов. «Радий, що саме ви...» «О, щире вітання з вечора до рання. Ти звідки?» «З артучилища». Котя присвиснув. «А чого тебе туди занесло?» «Та на всю Солом'янку тут єдиний телефон. І не міський, а польовий. А з нього вже...» «Даруй, голубе, а що ти хочеш?» «Треба вашу статтю з номера зняти». Котя знову свиснув. «Як каже Левко, привітик. Жермен подзвонив оце і такого наговорив мені. Ти ж, каже, не зелений газетяр, як капуста. Не раз зуби ламав на ниві журналістики. От бачиш, і я влип. Не тільки тобі славою пишатися. 4 дзвінки було, оце твій 5-й. Виходить, більшість читає газети на сон грядущий. Кіндрате Макаровичу, мисля в мене викрисалась. Ну-ну. А давайте залишимо статтю. Довга пауза. І потому ти мені все більше починаєш подобатись. Я серйозно. І я теж. Не хотів тобі говорити, старий. І я просив Жермена не знімати. Я переконаний від і до. Я, на жаль, теж прочитав уже на чергуванні. А в того з радянки дитяче лепетання. Наче звіт перекатав якийсь хвалькуватий, необ'єктивний. Та не наче, а насправді. У мене є копія того звіту, майже дослівно. Ви відмахнулися від того документа, пославшись на живе життя. А я взяв копію. Вранці звіримо. Гаразд. Як кажуть, ранок мудріший від вечора. Іди спи. Гвардії капітан погодився провести Володі з Люсею додому. Так і сказав: «Я вас з дружиною проведу». Люся перелякано блиснула очима на капусту. Той лише придавив лікоть дівчини в благенькому пальтичку і зшитому із старої солдатської шинелі. По дорозі балакучий черговий їм розказував: «Хвилин 40 тому якраз отут така історія трапилася. Ішла з театру додому вчителька з училища. У цій долинці накинулось на неї 5 чи 7 бандюг і почали здирати пальто. Пальто коштовне, каракулеве, довоєнний батьків подарунок. Аж тут нагодився високий військовий, як закричить: «Ви що робите, сволота?» І кинувся всередину шайки. Одного повалив, другому в зуби зацідив, третього підм'яв, буквально з рук цих мурлів вирвав нашу Марину, крикнув їй: «Ану, бігом в артучилище!» А сам продовжував молотити негідників. Чула, каже вчителька, як кістки тріщали. «Товаришу капітан, так це ж похопилася Люська!» Та Володя їй стиснув лікоть, щоб мовчала. «А щось трупів не видно в долині», – не без іронії усміхнувся капуста. «Ви не смійтесь? Наша Марина партизанка і ціну хоробрості знає. Сказала, не вона буде, як не розшукає сміливця». «Так це ж він і був», – таки не витримала Люська і кивнула на свого супутника. Їй хотілося покрасуватися перед цим капітаном, хоча не власними подвигами, одначе геройством людини, яку вона знає, живе з ним в одному домі, працює під одним дахом. «Хто? Ваш чоловік?» – капітан перевів погляд з Люськи на її супутника. «Який він мені чоловік?» Володя вийняв ножа. «Справді, близько години тому, у якому пальті вона була, не пам'ятаю, але колір темний.
бо дуже виділявся на причисто-білому снігу. Щодо хоробрості, Марина ваша перебільшує. Не вірте йому, майже плаксиво протягнула Люся. Ну, штурхонув одного. Торкнув не дуже делікатно другого. А ножа передайте, будь ласка, в міліцію. Може, знайдуть господаря або майстра, хто робив? Майстер справжній. Ну, спасибі за допомогу, за проводи. Уже й поручкалися на прощання, уже сказали потрібні прощальні слова, а капітан треться. Люська посміливішала ще більше. «А чого ж ви нам не даєте своїх координат? Як вас, коли не секрет?» «Кузніцов я. Вадим Кузніцов. А вас, Люся, ловлю на слові. От візьму та й зайду». «Будь ласка», – дай переляк їй дівся. «До зустрічі, Люсю». «А вже ж?» Вона чомусь запитально подивилася на свого супутника. Той заохочувально кивнув. Кроки все віддалялися і віддалялися. Звичайні кроки, звичайний скрип снігу під ногами. А Люсі те скрипіння видавалося за гарну солодку музику. Хотілося крикнути притьмом гвардії капітану навздогін ще щось важливе. Але не кричалося чогось. Не могла знайти таких слів, щоб виповісти, як співала її душа. Чого б то? Ішла поруч з Володею стишина, умиротворена, нетутешня. І тільки попуск серцю давала беззастережно вільно. Всепрощальна доброта, досі незнайома їй, скувала все її тендітне тіло. І від усього цього дівчина якось неприродно упокорено нишкла. Чого би то? Може тому, що жоден хлопець ще не токував над нею. Глава 5. На роботу Люся завжди приходила раніше за Володю, бо в неї ж обов'язки свої, секретарські. На цей раз вона прибігла ще раніше. І до приходу капусти його колеги уже знали подробиці про героя. До відповідального редактора посипалися дзвінки. Спочатку начальник відділення міліції подзвонив, а пізніше й сам начальник училища, генерал, добрий знайомий Євгена Митрофановича. «Слухай, є в тебе демобілізований старший лейтенант Капуста?» «Є-є». «Ти знаєш, – почав було генерал, – якщо про твою вчительку, то знаю». «Та вона не просто вчителька, а партизанка. В Сидора Артемовича Ковпака воювала». А редакційна Веремія крокувала стрімко, давно вивіреним шляхом. Десь там шкутильгало, десь рівно йшло, в іншому місці похирилося, поспішало, як і кожного дня. Цокали машинки у друкарському бюро, немов заповзялися випередити одна одну. Складався макет номера, і засмиканий відповідальний секретар одчайдушно, але без втрат у живій силі й техніці, відбивався від завідуючих відділами. «У мене ж номер не гумовий!» Вийшов один зав. Вкочується кругленький завідуючий відділом культури. Цей розумноокий чоловік не вривається, як декотрі, а наступає по-культурному, смутки витрушує свої тихенько, смирненько. Слова наче жорсткі, а тон не імперативний, і це дратує секретаря ще більше, бо звик до нахрапистості своїх колег. А коли до тебе харапудяться, то й ти напролом, як важкий танк. До делікатності не звик, вона його роззброювала. «Знову культуру на смітник?» – співала культура в особі чемного зава. «Знову їй місця немає. Чи ти не читав постанови ЦК про журнали «Звізда» та «Лінінград»?» «Голубчику, я читав у 100 разів більше за тебе.
одного тільки редакційного силосу і мотлоху різного перелопачую сотні сторінок. Перетворився в такого читальника, що скоро очі вилізуть. Уже третій день ні рядка. Навалюється культура досить кругленьким баняком на худющого відповідального секретаря. А яка новела в наборі? А фейлетон? Чи часто до нашої газети приходить сам Остап Вишня? Умовив живого класика. На колінах стояв перед Павлом Михайловичем, благав щось написати для нашої газети. Дав сатирику факти, сам перевірив. Пообіцяв оперативно, в номер. Як йому тепер в очі дивитимусь? Перелупаєш, не в перший раз. Та радянська Україна давно б уже... Ти так часто згадуєш радянку. Пішов би працювати туди. А ще краще в Дніпро. Випустять один раз у місяць журнал і загоряють. А тут трясе тебе, як у соломотрясі. Чого ти мене в Дніпро виганяєш? Ото візьму та й піду. Іди собі в Дніпро, хочу самий перець. І піду. Які б баталії не точилися щодня в кабінеті засмиканого, замороченого, затурканого відповідального секретаря, які б погрози не сипалися на його бідну голову, я до самого Жермена піду. А газета виходила. Часом з допомогою Тарс і Ратау, зовсім не схожа на ту, яку макетував секретар, і до цієї щоденної Веремії мав звикати Новак Володя. Передбачаючи потенційну увагу до своєї особи, Володя після безсонної ночі не зграбився більше, ніж завжди. Зсутулившись, немов хотів скоротити свою довгу постать, він переступив поріг кабінету зава. Левко Іванович зустрів його запитанням. «Ти впевнений, що стаття Одноблюдова принципово правильна? У всіх, так би мовити, вимірах? Ти ж немов асистентом у автора був. На власні очі бачив. Сам підписався під нею. Давай ми з тобою виробимо тактику. Річ у тім, що пляма лягає на наш відділ. До того ж я знаю автора сьогоднішньої статті. І поверховий, і несерйозний, ще ледачий, а часто й просто брехливий. Та вся стаття змонтована із звіту парткому у вищій інстанції. Збігається навіть текстуально. Того шилихвоста на заводі й не бачили. Мелькнув у парткомі, схопив звіт, переписав от і все, кип'ятився Володя. Та й стаття нікчемна, коли говорити професіонально, халтура. Просто соромно за таку шановану газету. Зайшов заступник редактора. Ти чого, старий, ховаєшся? Скоро про тебе газети писатимуть, як про героя. Аж незручно було хлопцеві від такої уваги. Так що ж будемо робити із статтею? Воюватимемо за неї, Левку Івановичу? Я ні скілечки не сумніваюся в необхідності такого виступу. Престиж рідної газети – наша спільна справа. Правильно, так залишати не можна. В орбіту треба втягти партком заводу, райком, газету, яка руками свого недостойного представника злегковажила, виступила безпринципно. Якої думки буде багатотисячний колектив заводу, прочитавши Липу? Чому навчить комуністів отой фальшивий солодкий сироп? Ще не вляглося бродіння умів довкола рятунку вчительки, як у приймальню зайшла дівчина у чорному пальті. «У вас працює капуста, Володимир Петрович?» Люся дивилася на її каракулеве пальто. Потім підняла погляд на обличчя відвідувачки і вже не змогла відірватися. «Працює!» – видавила з трудом, немов то була велика державна таємниця, і співробітниця редакції дозволила видати її в порядку виключення тільки цій вродливиці. «А ви часом не вчорашня вчителька?» «Як учорашня?» – не збагнула та. «Ну, пригода вчора вночі не з вами трапилася?» «Зі мною. Якраз і хотіла. То ходімо. Ви Марина Петрівна». На порозі відділу партійного життя стали обидві. «Товаришу Капуста, ось до вас вчителька Марина Петрівна з артучилища». Вчорашній рятувальник червоніє. От лихо, Парубкове.
поволеньки піднімається, невміло запрошує сідати, подає похапливо руку, на щось киває на свого шефа. А це ось Левко Іванович, завідуючий відділом. Той перемішує похмурість із насмішкою. Ну й ну, Левко тут пришей кобилі хвіст. Але ж диви, яку птаху порятував. Що нічогенька, то нічогенька. Одяганка, правда, не вчительки, а графині. Я на хвилинку, вибачається гостя, і Володя не може не помітити дивовижної синяви очей, примхливо припухлих губ. У мене єдине бажання – потиснути вам мужню руку. Я теж незлякливого десятка, знайома з карате, але ж кілька озброєних мурлів. Люся дивилася не так на вчорашню вчительку, як на її розкішну буржуйську шубу, а ще більше на демобілізованого старшого лейтенанта. І її захоплено врочисто перелякані очі підохочували гостю: «Говоріть про нашого Володю, ще говоріть!» І гостя сказала: «А здорово ви вчора їх! Товариш Капуста має медаль за відвагу!» За спини атестувала його Люся. Володимир запропонував гості зняти каракулеву шубу. І поки вішав її на звичайний гвіздок, де висіли дві шинелі, Люся встигла роздивитися. На високих грудях учительки сяйнули два ордени червоного прапора і аж дві медалі за відвагу. «Ой-ой-ой!» – вигукує Люся. «На кого ж вони, гади, нападали?» «Та для них ордени куди важливіше, ніж шуба», – кидає, немов між іншим, Левко Іванович. Людині з бойовим орденом відкриваються нині всі двері, і такі харцизяки спекулюють на довір'ї чесних людей. Марина, здається, не помітила, ні як Люся випорхнула з кабінету, ні як за нею важко загупав протезами зал, буркнувши на ходу щось про термінові справи. Її чимось здивував і збентежив рятувальник. А вже ж не таким уявляла Марина свого заступника. Яким завгодно, тільки не соромливим юнаком, котрий не знав, як себе вести в присутності незнайомої дівчини. То чуб кучерявий і розкішний пригладить, то без потреби обсмикне гімнастерку, то поправить окуляри. Ордени й медалі малиново дзенькнули, здалося Володі, не тільки на повних грудях дівчини, а тенькнули і в його душі. От і все. Я рада була зустріти сучасного лицаря. Можливо, ще здибаємося. Але не в таких обставинах, як учора. Гостя знову осяяла прокурений кабінет своєю усмішкою і ніяк не могла зняти шуби з гвіздка. «Володимира Петровичу, роздягнути зуміли, а...» Володя кинувся до шуби, невміло допоміг одягтися несподіваній гості, яка запримітила ту невмілість, і уста розхилилися знову до усмішки, а чи насмішки. «Не подумайте про мене зле. Я не звикла до уваги чоловіцтва», – щиро призналася. «А я не встиг навчитися увазі до жіноцтва». По смаглявому обличчю відвідувачки промайнула тінь. Люди нашого покоління багато чого не встигли. І взялася за ручку дверей. «Я проведу вас», – схопив на ходу шинелю й шапку. По землі йшла рання весна. Березневе сонце промовляло це виразно й чітко. Вдень уже потихеньку розставав сніг, сльозилися несміливі струмки у брудних і ніздрюватих колишніх кучугурах, а вночі ще може вдарити морозяра, випасти сніг по коліна, і ніхто не в силах зупинити ходу весни, весни першого року без війни.
Чомусь Володі здалося в ту мить. Рання весна ваблива і небезпечна, як вродлива жінка. До добра не доведе, бо обманлива та рань. Ну от ми й на зупинці. У голосі вродливиці супутник не віднайшов радості. Спасибі вам іще раз. За це наче й не дякують. Кожен на моєму місці. Не знаю, не знаю. Але я б себе зненавиділа на все життя, якби не розшукала вас. Дівчина по-чоловічому подала руку і міцно потиснула. Потім помовчала і обережно, але без всякого камуфляжу промовила: «Заходьте. Як фронтовик до фронтовика, я живу по той бік артучилища». Потім розкрила архіскромну сумочку, котра аж ніяк не гармоніювала з розкішною шубою, знайшла папірчину, огризок олівця, нашвидкуруч написала адресу, подала розгубленому капусті, на обличчі якого блукала блаженна усмішка. «Моя господиня славна бабуся. В неї затишно. Зручно жити і можна вчитись. Даруйте, то ви вчителька чи самі вчитесь? Тепер багато людей вчиться і працює. Війна не дала довчитися. Он воно як. Сказала би сказати, аби не мовчати перед цією дивної гарноти і біографії дівчиною. То прийдете?» І не міг зрозуміти капуста, чого було більше в тому голосі. Щирості, доброти чи просто людської вдячності. І замість відповіді несподівано вискочило: «А ви дуже хочете?» Не відповіла, спохмурніла. Виходить, вона нав'язується парубкові? Може, її прихід сприйняв юнак якось по-своєму? І одразу стала зовсім іншою. Ні, не погіршала. Не стала менш привабливою, де не взялася суворість, замішана на сумоті. Ви дозволите вам інколи дзвонити, як ваш «прошу, дзвоніть». Володя сунув руку в кишеню, де мала б бути ручка, і згадав, що вона залишилася на столі. Швець завше би щобіт. Вона швиденько видобула з сумочки уже бачений капустою огризок олівця і папірець. «Запишіть телефон, службовий. Може, і я, коли вам у пригоді стану, а вже ж?» «А вже ж», – повторив він, як школяр. Повертався в редакцію, а весна настійно нагадувала: «Ти, парубче, не забувай, кращої пори року за весну не буває. І ніяка вона не небезпечна, а просто ваблива, як оте синьоке створіння, що віддалялося в трамваї». Диво дивне, сьогодні люди йшли на зустріч капусті, всі красиві, усміхнені. Весело по весняному капало з карнизів, не капало, співало. Ех, як гарно жити на білому світі, попри ту придебенцію із статтею. Юнак витяг папірець, де було написано строгим каліграфічним почерком: «Чорнобривченко Марина Петрівна». Гарне прізвище. Чекай, а ти хоч запам'ятав її брови? Синього очей не міг не закарбувати в пам'яті, бо то була не просто собі синява, а сяй. Нічого, думалося-гадалося. Побуваю в гостях, запам'ятаю все до подробиць на її смаглявому лиці. А зараз треба закінчити листа до міському з приводу статті Одноблюдова, що злетіла вчора з номера, бо то справа принципова. У коридорі мало не збив з ніг бібліотекарку. Діна докірливо і мовчки дивилася, не мигаючи, на його щасливо дурнувате обличчя, на розтулені губи. «Чого це ти показуєш усі 32 зуби? Немов 100 тисяч по облігації виграв?» «Мабуть, таки виграв.
дивився на статуристу бібліотекарку, але не бачив її. Діна, виокругливши ухтиво-солодавій усмішці і так круглі щоки, знищувально кинула: «Герой дня!» «Вірніше ночі!» – поправив Володя. Брови молодиці здивовано насмішкувато підвелися догори. «О, ти і вночі можеш бути героєм!» Хтивого тону Володя не підтримав. «Іди, щасливчику, до заступника, шукає тебе!» І видихнула грудним, притишеним голосом: «Чого мене ніхто не шукає?» Глава шоста. Одноблюдов зустрів його з удаваним незадоволенням. Ще й зітхнув тяжко-важко. «Негаразд, старий, негаразд!» Капуста хоч і звик тут до всіляких несподіванок, але насторожився по тих словах. Навіть зіщулився, відчуваючи небезпеку. «Не розумію?» «І я не розумію. До тебе приходить вродлива молодиця, а ти старшому товаришу навіть здалеку її не показав. Усамітнився з нею потихеньку. Е, голубе, не по-товариському це. А на фронті казав, для друга не пожалію й коня з-під плуга. А тепер?» «Ну і жарти у вас сьогодні, а в мене вже серце йокнуло». «І в мене йокнуло б. Люся каже, там така краля, а шуба яка?» «Сідай, старий. Про молодець то жарти. Тут є справи серйозніші, хоч коли бути об'єктивним, важливішого за стосунки з жінками і немає нічого на білому світі. Запам'ятай на всяк випадок, немає мстивішого створіння за жінку. До речі, як у тебе там із Зосею? Немов же на серйозне закарлючувалося?» «Ви за цим викликали?» – спохмурнів. «Ти гля, не викликав, а просив зайти. Відчуваєш нюанс? Хоч маю право й викликати. Не хочеш відповідати, то й не треба». «Чому?» «Вам скажу, як завжди, всю правду. Я не уявляв свого життя без Зосі, свого майбутнього по війні. А вона ж наче... Зося дівчина серйозна. Найсерйозніша з тих, кого я зустрічав на фронті. Я вже тобі, старий, торочив про це. Але ж Зося написала, у неї з капітаном більше, ніж дружба». Одноблюдов зневажливо махнув рукою. «Жіноча тактика. Гра слів, щоб тебе подрочити, у зранену музу пограти. Буває, жінка весело вихихочує, а очі сумні. І інше трапляється. Губи стулені, як на замок закриті, а очі сміються. Не знаю, але після того я її листи отсилав нерозпечатаними. Ну, тут уже пристрасті Отелло. Не знав я, що ти такий максималіст. А потім шукав, знайомим писав. Кажуть, вибула з госпіталю. Пам'ятаю. Начальницю перевели кудись на інший фронт, а вона й твою ясноку музу забрала. Не падай духом, розшукаємо. Ви мене за цим кликали?» Одноблюдов підвівся, провів долоною по білявому йоржику. «А покликав я тебе ось за чим. Та ти сідай, розмова буде довга і неприємна. У житті існує сувора закономірність. Сьогодні зле щось, на завтра жди радості». Капуста присів, але малося йому чогось незатишно. «Мушу сказати тобі, друже, ось що. Я не ідеальний герой у людській комедії. Але хочу, бажаю щиро, аби ти прагнув до цього. І з висоти років своїх і досвіду, часом гіркого, маю право як старший сказати тобі: найбільше бійся компромісів зі своєю совістю. Але про це якось пізніше. А тепер до діла. Треба тобі, друже, вчитися. Поки десь там причаїлася Зося, поки вродливиця-вчителька з артучилища не заполонила остаточно, потім буде пізно. Конкретніше.